Вільна каса, дзвонок другу, потанцюємо і потім просто на руку. Ви обов'язково не забудьте скинути вот эту ногу. Почему? Потому что если он, его будет тошнить, если он будет рвать, его толчками такими он может обратно перевернуться. Если вы сделаете так, он уже никуда не перевернется. На заході – учні 10-11 класів. 17-річний Дмитро Дячков зіграв роль травмованого. Говорить, тепер знає, як надавати першу допомогу пораненому. Я б слідував порадам, які були. Це завжди дивитися по сторонам, де як аналізувати ситуацію, розмовляти з людиною, яка отримала поранення, і надати першу допомогу. Накласти жгут, якщо є така можливість, і перевернути людину на бік, щоб в неї не запав язик і вона не задихнулася. Навчили школярів користуватися і турнікетом. Також трішки нагадали, що існують ще такі джгути, так як їх більше все-таки ще зустрічаються. Але турнікет все ж таки витісняє їх, і він використовується вже у армії, у Збройних силах України. Також, що таке бандаж, що таке сучасний бандаж, з чого він складається, як також проводити тампонаду рани, що таке кровоспинні засоби, наприклад, такі як целексовий бінт або бінт Атави Фарми, як проводиться тампонада, які переваги целексного бінту від обичного марлевого бінту. Також допомогли їм, ну, так скажемо, продіагностувати, яке поранення, пояснити, що таке кровотеча. І як себе поводити при цьому, як поводити себе з пораненим. 11-класник Максим Чижевський розповідає, раніше на уроках захисту вітчизни накладати турнікет вчилися, тому було нескладно. Спочатку, як навчали, треба витягнути, вирівняти, потім всунути одну із сторін в нижню щілину, протягнути, закрити, тобто на липучку. Вчитель предмету «Захист вітчизни» Вадим Сінельник говорить, такі заходи допомагають учням відпрацювати теоретичні знання на практиці. Практично побачили, як все це відбувається, наприклад, накладання того ж самого джгута, тампонування рани, яким чином відбувається інша медична допомога пораненим як на полі бою, так і в побутових умовах. Зараз така ситуація в країні, що дуже багато ви бачите сутичок, наприклад, мітингів, що зривають, а також там масове скупчення людей, де також можуть бути поранення, різні поранення, де також можуть використовуватись піротехнічні засоби, зброя може. Я вважаю, що ці знання потрібні. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.